я оцінив, як ти підтягнув українську мову. І діалекти теж. Ти сам її підтягуєш, чи є якийсь репетитор, чи життя репетитор? Та вона ж живе тут два роки, як ти мене можна, моя дівчина казала, що йди в репетитора, тому що тебе треба буде розмовляти українською. Я їй відповів, скажу, треба буде, буду. Яка вона є, така вона і буде. Вона може бути з помилками, вона може бути некрасива, але вона моя. От і все, це дуже просто. Може сміятися з мене, не сміятися. Мені похуй.